Сьогодні хочу приготувати десерт із полуниці. Для цього я беру 15 грамів желатину. Ось такий він у мене. І заливаю його водою. 25 грамів. Та залишаю набухати. Ось так. Залила водичкою. І чекаємо. Далі я беру сметану. У мене ось така, 15% жирності. Тут 250 грамів. І додаю до неї 2 столові ложки цукру. Ложки в мене з гіркою. Упала кава. Так, додала. Перемішую. Ще додаю сюди десь пів чайної ложечки лимонного соку. Коли желатин набух, я його розігріваю у мікрохвильовій печі. Ось до такого стану, що він розтане. На це у мене вистачило 2 імпульси по 10 секунд. Тобто один раз 10 секунд, потім перемішала, і другий раз 10 секунд. Також імпульсами по 20 секунд, 3 рази, я нагріла сметану. Для того, щоб цукор розтанув, і було зручно вводити сюди желатин. Додаю желатин. Весь час помішуючи. Так, все добре розмішалося, желатин вже у сметані. І тепер розливаємо її по піалам. Ось у мене такі. Ось так, наливаємо на третю частину. Відправляємо у холодильник застигати десь на 1 годину. Наступний шар буде шоколадний. Я також беру 15 грамів желатину і додаю у нього 25 грамів води. Розмішую та залишаю набухати. Також беру молоко, наливаю у мисочку. У мене тут 250 грамів. І додаю 2 столові ложки з верхом цукру. Перемішую. Зараз я нагріваю у мікрохвильовій печі до теплого стану це молоко. І додам 2 ложки з верхом какао. Желатин також я розтопила у мікрохвильовій печі по 10 секунд 2 імпульсами. І тепер буду вливати його у тепле молоко. Все разом перемішую. Разом з какао. Ось вийшло так. Перший шар добре охолонув. Бачите? І тепер наливаємо зверху другий шар, шоколадний. Ось так виходить. Я наливаю через сито, для того, щоб залишки какао та желатину залишилися у ситі. І знову відправляю на годину у холодильник. На третій шар нам також потрібен желатин. Залишаю його набухати, пропорції ті ж самі. Також нам потрібна полуниця, тут 250 грамів. Її потрібно збити блендером разом із цукром. Додаємо до полуниці 3 столові ложечки цукру. Полуницю збила блендером, желатин розтопила. І зараз з'єдную ці 2 інгредієнти в один та заливаю у піалки третім шаром. Ось так виходить. Ось, дивіться, яка краса вийшла.
Я зверху прикрасила м'ятою та полуницею. І дуже смачно, ми вже скуштували.